24 вересня на календарі. Підсумовуємо події суботи разом. І з вами у студії працює Олександра Балух. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Освітні баталії. Народ протестує. Аварійна дорога. Болюче питання. Резонансна справа. Перенесення розгляду. Осінній призов. Військові формування. Меморіальна дошка. Загиблі в АТО. Мистецький пленер. Хуст арт. Показ колекції. Відомий дизайнер. Десятки послів приземлилися на чартері в Ужгороді для участі в інвестиційному форумі. Серед високоповажних гостей – дипломати зі Швеції, Японії, Італії, Кореї, Малайзії. Міжнародним дипломатам представлять інвестиційні можливості нашого краю. Цей захід стане найбільшою подією у Закарпатській області і дискусійним майданчиком для обговорення актуальних проблем залучення інвестицій і розвитку інфраструктури регіону, відзначив Роман Магела, керівник філії Генеральної дирекції з обслуговування іноземних представництв. У п'ятницю ввечері поблизу села Зняцево, що на Мукачівщині, водій Рено злетів у кювет. Є загиблі та постраждалі. Група швидкого реагування та слідчо-оперативна група встановили, що причиною автокатастрофи стало те, що водій, рухаючись у напрямку Ужгорода, не впорався з керуванням, перетнув смугу зустрічного руху та з'їхав у кювет. Від отриманих травм 40-річний водій та 33-річна жінка-пасажир померли на місці. Інші пасажири, що перебували на задньому сидінні, а саме 39-річний чоловік та 40-літня жінка, госпіталізовані, а 6-річна дівчинка зі значними травмами потрапила до реанімації Мукачівської районної лікарні. Її стан лікарі діагностують як вкрай важкий. У Велятинській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів протестували. У такий спосіб учні, їхні батьки та педагогічний колектив вирішили підтримати свого вчителя, якого відділ освіти усунув від занять. Люди кажуть, обурило їх те, що виконувач обов'язки директора, щойно призначений відділом освіти, підписав ці незаконні накази. Тож більше дивіться у сюжеті. На шкільному подвір'ї – учні, їх батьки та вчителі. Всі обурені діями нового виконувача обов'язки директора, який підписав, за їх словами, незаконні накази відділу освіти про призначення нового вчителя предмету «Захист вітчизни». Власне, новому педагогу вони і висловили недовіру. Як ви маєте право наших дітей вчити, вчитися, йти на урок? Як маєте право? Не маєте право. А має бути вирішено у законному порядку. Законом встановленому порядку. Ви мені поясніть, ви законно прийшли до нашої школи вчити. Законно. Вчителі не розуміють, чому відділ освіти на період тимчасової відсутності директора приймає рішення призначити виконувачем обов'язки директора школи вчителя креслення, а не заступників. Так само вкрай здивовані діями новопризначеного керівника школи, який своїм підписом усунув від занять кваліфікованого вчителя, який відпрацював у школі багато років. Я вчора була дуже здивована тим, що голова профспілки, наш голова профспілки Федір Федорович підтримав чиновника, розумієте, чиновника, але не свого вчителя. Ми такого не чекали, розумієте? Як він директор має захищати своє? Да. Та й він голова профспілки, ви розумієте? Начальник відділу освіти Русин перебував на території школи, представив виконуючий обов'язки директора школи Кривого Федора Федоровича, який на даний час є вчителем музики, трудового навчання і креслення, і відповідно є ще і головою профспілки. Відповідно, людина має дві печатки. Має і профспілкову печатку, і директора школи. І вчора, вже, як я чую вже із розмов заступників і вчителів, Федір Федорович дозволив собі без педагогічної ради, без рішення педагогічної ради, колективу, без рішення профспілкового комітету погодити ті накази, які Русину не вдавалося отримати погодження за 3 місяці в цій школі. Тобто, ті накази, які порушують права М'язика Михайла Остаповича, зменшення йому навантаження і зміни в його навантаженні. Він нас повністю проігнорував і колектив, і заступників. Так що ми дуже обурені. Що чекати завтра, післязавтра? Кожен учитель на себе може чекати такі дії, як вже це другий випадок протягом цього навчального року. Педагоги кажуть, напружена ситуація в закладі, що триває вже не один місяць, негативно впливає і на навчальний процес. У нас були загальношкільні батьківські збори, батьки зверталися за допомогою до виконкому і до депутатів сільської ради. Сільська рада звернулася вже в вищі інстанції, але ніхто на нас не реагує. Так Федір Федорович перший сказав, що
а хто такі батьки, хто такі діти. Невже треба довести людей, щоб привести у незаконність ті накази, які хочуть наші чиновники? Ну, я рахую, що це є неправильно. Зараз громада не повинна мовчати, громада не мовчить. Батьки кажуть, таке свавілля терпіти не збираються. Якщо ситуація не вирішиться, вже з понеділка їх діти просто не прийдуть до школи. Дорога, що сполучає село Шенборн Мукачівського району та мікрорайон Шипка, уже не перший рік вкрита глибокими ямами. Коли востаннє там проводили капітальний ремонт, місцевим взагалі важко згадати. У суботу, 24 вересня, громада зібралася для того, аби власними силами покращити стан шляху. Докладніше – Євгеній Пасічник. Яма на ямі – так виглядає дорога між селом Шенборн Мукачівського району та мікрорайоном Шипка. Коли робила капітальний ремонт цього дорожнього полотна, місцева громада вже й не пам'ятає. Для того, аби хоч якось покращити стан автошляху, люди вирішили. Чекати, поки влада зверне увагу на їх проблему, марно, тож потрібно приводити дорогу до ладу самостійно. Сьогодні ми консолідували свої зусилля разом з головою села Шенборн. І спільно також свідомі громадяни містечка вийшли, самі ремонтуємо, тому що наближається осінь, тобто вже осінь, зима, тому ми вирішили власними силами полагодити дорогу, допоки ми вирішимо бюрократичні питання, пов'язані з можливістю фінансування даної ділянки дороги. Дорогу не ремонтували, адже робити це нікому. Фактично, вона нічийна. Депутат міської ради Артур Черенков каже, на чергову сесію міської ради планують винести питання прийняття цієї дороги на баланс міста. Хочу зазначити, що ця дорога не ремонтувалася за рахунок ні місцевого бюджету Мікачева, ні з районного бюджету, ні разу в житті. Ніхто не фінансував, оскільки проблема заключається в тому, що вона не перебуває ні на чийому балансі. Наразі я разом з головою села намагаємося пройти ці бюрократичні документальні процедури. Вже пройшли декілька кроків. Очікуємо на черговій сесії міськради прийняти на баланс дану ділянку дороги для того, щоб можливо було провести тут капітальний ремонт. Триває осінь, за нею наступить зима. І, як відомо, в цей період пересуватися такою дорогою стає ще важче. Голова села Шенборн каже, влада пообіцяла до того часу зробити ремонт. Я рахую, що раз пообіцяла влада, що відремонтують в жовтні місяці або в листопаді, поки не почнеться непогода, то буде, звісно, дуже добре. А до цих пір ми рахуємо, що підтримати стан його, хоча б не дати так розбити дорозі, то вирішили громадою організувати такий суботник. Ну, підтягнули трошки громадськість, підтягнули людей із Шипки, то їм вже доїжджати наверх. І робимо так потихеньку. Чи вірите в те, що дорога дійсно буде відремонтована найближчим часом? Я оптиміст. Думаю, що то так і буде. Чи відповідатимуть слова влади діям, покаже час. Адже, як відомо, обіцяного 3 роки чекають. Все ж варто сподіватися, що цей випадок стане винятком. Днями під час вечірнього рейду екіпаж мукачівських патрульних вивів на вулиці Токаря закриті дорожні знаки. Ймовірно, невідомі особи для покращення умов свого руху вирішили піти в обхід встановленим правилам дорожнього руху. Зокрема, знак «Поворот ліворуч заборонено» замотали темним поліетиленовим пакетом та щільно обмотали скотчем. Полісмени привели знак у належний вигляд, адже це могло створити аварійну ситуацію на дорозі. До уваги мукачівців. У зв'язку із ремонтними роботами на резервуарах, що розташовані на вулиці Сорочій, 27 вересня у вівторок припинять подачу води із 12 до 2 години для жителів вулиць Закарпатська Верді, Руська Індустріальна та частково центральної частини міста, а саме вулиці Духновича, Корсакова, Мусорського, Пархоменка, Кошута, Стуса та Миру. Води на цих вулицях не буде до вечора, інформує Мукачівський водоканал. Сусідів трусило. Епіцентр підземних поштовхів знаходився за 153 кілометри на північ від столиці Румунії – Бухаресту. Про це інформує Європейсько-Середземноморський сейсмологічний центр. Землетрус місцеві відчули близько опівночі за місцевим часом, а магнітуда коливань становила близько 5,5 балів. Осередок глибини – 94 кілометри. Поки що влада Румунії офіційно не повідомляла про жертви чи постраждалих від землетрусу. У соцмережах українці активно обговорюють землетрус у Румунії, те, що у деяких областях його також відчули. Це Чернівецька, Вінницька, Одеська та навіть у Києві.
До редакції «М-студіо» уже вкотре звернулася Мукачівка Олеся Габовда, адже у резонансній справі вбивства її брата, що сталося ще у березні цього року, ніяк не покладуть крапку. У цій справі з'явилися нові подробиці, про які детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Мукачівський міськрайонний суд, засідання веде суддя Заболотний, присутній прокурор, представники служби у справах дітей та юридичного відділу Мукачівської міськради. У зв'язку з неявкою третьої сторони, а саме Омеляна Чегіля, який знаходиться у місцях позбавлення волі за вбивство брата пані Олеси, прокурор клопоче про оголошення перерви, поки його доправлять у зал засідань із СІЗО. Суд не може оголосити на сьогодні перерву, суд може оголосити відкласти розгляд справи на інший час, на інший день. Ми визначаєтеся з вашої позиції. Тоді давайте викладемо. Чому не провели засідання без участі третьої сторони, можна тільки припускати. Для того, щоб він на судовому засіданні, як я і думала, встав і сказав, що я хочу все своє майно переписати на дітей. Прокурор наполягала на його присутності на судовому засіданні, що я, в принципі, підозрілим. Варто додати, переносить розгляд справи не вперше. Минуле засідання не відбулося через відпустку судді. Нагадаємо, пані Олесю визнали потерпілою стороною у справі вбивства її рідного брата, скоєного у березні цього року. Суд засудив вбивцю до 9 років ув'язнення та зобов'язав виплатити моральну шкоду у розмірі 100 тисяч гривень. Але арешт на майно, мова йде про будинок на вулиці Тімірязєва, не наклав. Суд проігнорував якимось чином це і не виніс ухвалу. На що я подала заяву? Прошу накласти арешт на майно після того, як було винесено вирок. На що мені суд відмовив у зв'язку з тим, що вирок повинен бути, що ухвала повинна була винесена разом з вироком. Пані Олеся вважає, що замість арешту майно відчужують на користь неповнолітніх дітей, а їх у вбивці, який до того є і вдівцем, двоє. Згідно КПК України, при оголошенні вироку суд повинен бути надати ухвалу, видати ухвалу про арешт майна або про те, що не накладати арешт на майно. Але суд проігнорував якимось чином це і не виніс ухвалу. На що я подала заяву? Прошу накласти арешт на майно після того, як було винесено вирок. Жінка вважає, що все йде до того, аби не сплачувати компенсацію за злочин. Мукачівська міська прокуратура, яка є державним обвинувачем у цій справі, по суті, не допомагає в тому, щоб він відшкодував цю суму, а допомагає йому відчужити майно, щоб він просто не виконував це рішення. Аби виразити свій протест, Олеся Габовда виходила на пікет і перед Мукачівською міськрайонною прокуратурою, і перед апеляційним судом Закарпатської області в Ужгороді. Цим і пояснює, чому на останньому засіданні прокурор наполягала на присутності Омеляна Чегіля. Але виникає питання, для чого відчужувати майно у судовому порядку на користь дітей, якщо рішенням опікунської ради до їх повноліття і так ніяких дій стосовно будинку робити не можна. До слова, у проміжках між двома останніми засіданнями виплив ще один факт із життя сина засудженого. На сайті Національної поліції з'явилася цікава інформація, навіть відеоролік невеликий, що на подвір'ї одного домоволодіння знайшли плантацію коноплі. Ну, це якраз і ця конопля якраз і виявилася цього Чегіля Омеляна Івановича, і чому так за нього переживають усі ці самі прокурори, ті самі Мукачівська міська рада. Не розумію. Наступне слухання перенесли на 30 вересня. На чию сторону переважить Терези Феміди, будемо вас інформувати. План весняного призову цього року виконали на 100%, кажуть військовослужбовці. А вже з 4 жовтня до 24 листопада пройде осінній. Про це говорили військовослужбовці на спеціальних зборах. Таким чином, близько 300 призовників направлять до різних військових формувань. Зокрема, до військових частин Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту і Збройних сил України. Але в зону АТО їх направляти не будуть. Детальніше про це у сюжеті далі.
Цьогоріч під час осіннього призову на строкову військову службу призовуть 300 юнаків. Для військових частин Національної гвардії, Державної спеціальної служби, транспорту і Збройних сил України. На відміну від минулого року, це хлопці віком від 20 до 27 років. Термін строкової служби – 18 місяців. При наявності вищої освіти цей термін скорочується на півроку. Як запевняють самі військовослужбовці, умови для служби придатні. Проживають вони в казармах, трьохразове харчування – згідно норм забезпечення, забезпечення речовим майном, згідно норм забезпечення. Також є категорія призовників, які мають право на відстрочку. За законом вона може надаватися для продовження професійної діяльності – педагоги, лікарі з вищою освітою, а також за сімейними обставинами та для продовження навчання. У вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації вони користуються відстрочкою на весь термін навчання, але у разі, якщо вони відраховані з вищого навчального закладу, вони успішності за власним бажанням, невиконання умов контракту, вони втрачають цю відстрочку. Більше їм вона не продовжиться, не надається. Першого другого рівня акредитації ліцеї, коледжі, вони цією відстрочкою можуть користуватися до досягнення ними 21-річного віку. Ну і на період мається на увазі навчання. Особам, у яких є одинокі непрацездатні батьки, у кого є на утриманні дитина до 3 років, це відстрочка надається до досягнення 3-річного віку дитиною. Перед військовою службою призовники зобов'язані пройти і медогляд, під час яких лікарі можуть виявити неутішний стан здоров'я. Тоді вони направляють на додаткове медобстеження. Тільки після цього приймається рішення, чи буде потенційний строковик проходити службу чи ні. За попередній весняний призов таких юнаків нараховують близько 1000. На кожному призові є якийсь процент призовників, які, у яких знаходимо додаткові захворювання. Хірургічні, кістково-м'язова система, захворювання хребта, плоскоступність, захворювання суглобів також, ну і внутрішні органи, дерматологічні захворювання попадаються. І ми тоді направляємо призовника на додаткове медичне обстеження. Якщо призовник придатний, він буде проходити службу у різних військових формуваннях, але у яких саме вирішує відповідна комісія. Втім, є поодинокі випадки, коли призовники мають змогу і самі обрати, до яких саме видів Збройних сил будуть направлені. Різні вимоги за станом здоров'я до різних військових частин, є різні вимоги стосовно сімейного стану, там повна сім'я, неповна сім'я. Тобто тут дуже все індивідуально по кожній окремій військовій частині. Є такі хлопчики, які настільки наполегливі і хочуть служити в якійсь там окремій військовій частині, де служили його там, може, брат, може, там рідні чи знайомі, то вони такі наполегливі, що ми їх обов'язково це враховуємо. Ті ж, хто вирішив уникнути строкової служби, можуть понести адміністративне покарання, яке передбачає штраф. За минулий призов було декілька таких випадків. Втім, у обласному військовому комісаріаті неодноразово наголошують, що строковики до зони АТО направлені не будуть. В Ужгороді урочисто встановили меморіальну дошку на честь загиблих воїнів АТО. Кілька десятків жителів міста прийшли вшанувати пам'ять померлих у міський військкомат, де, власне, і відбулися поминальні заходи. Побувала там і наша знімальна група, тож подробиці у сюжеті далі. Де зима, крилята, журавель відран. Дмитро Георгієв, Олег Реготун, Юрій Білобров. Вже більше не побачить сонця світ, не відведуть синів до школи, не обіймуть кохану. Забрала війна на Сході їх від рідних ще 2 роки тому. Сьогодні їхні імена викарбовані на чорній меморіальній плиті. Молитвою вічна пам'ять згадали воїнів із Закарпаття. Вічною пам'ять. Меморіальну дошку на пам'ять про солдат встановили в Ужгородському військкоматі. Прийшли на урочисту молебень рідні загиблих. Зокрема, пані Надія, дружина покійного Олега Реготуна, каже, не вірить, що вже 2 роки минуло з того моменту, як її чоловіка не стало. Проте, певна, боровся на фронті не дарма. Вибирає долю, хтось вибирає, хтось віддає останнє. Вони віддали саме найцінніше, що в них було. Вони віддали своє життя, захищаючи нашу країну. І я хочу сказати, що пройшло 2 роки, і я вірю, що вони просто не дарма віддали своє життя, що ми цим ми збудуємо сильну державу, ми виховаємо нове покоління, тому що особисто в мене є 2 дітей. Георгієва залишилось 2 хлопчиків.
і ми повинні виховувати наших дітей з прикладом на наших батьків. Незлим тихим згадали покійних і побратими. Поклали квіти до пам'ятної дошки, віддали честь, помолилися. З цими військовослужбовцями моє життя було пліч-опліч. Дмитро Вячеславович Георгіїв – це мій командир роти, коли я прийшов до нього молодим лейтенантом. Через півроку прийшов до мене молодий Білобров Юрій Вікторович, лейтенант, якому я віддавав всі свої вміння та навички. Освятили пам'ятну дошку і представники духовенства. Присутні кажуть, полеглі герої не завжди залишаться в їхніх серцях. Сьогодні, 24 вересня, Ужгород розпочав святкування свого дня народження у новому форматі Most City Fest. На фестивалі працюють кілька локацій. Це фудкорт з вуличною їжею та солодощами Homemade Family Fest зі смаколиками для дітей та їхніх батьків, б'юті-зона, де візажисти роблять мейкап та барбер-територія. На міській барахолці продають різні вироби handmade за символічні гроші, а також спортивна зона. До слова, проходитиме також сільськогосподарський ярмарок «Золота осінь». У зв'язку із цим вулицю Льва Толстого частково перекриють. Проїзд Київською набережною від ЗОШ номер 5 до пішохідного мосту також буде обмежений. Ужгородські Карпати вдома впоралися із Миколаївським Реалом. Після впевненої перемоги у першому турі у Тернополі наші продовжували радувати вболівальників і на власному майданчику. Першу гру гандбольні клуби розіграли у вечір п'ятниці і впевненим переможцем матчу тоді стали Карпати із рахунком 30-15. Так само ужгородки не залишили миколаївкам шансів і під час нинішнього поєдинку. Другу гру Карпати виграли так само, здобувши перемогу із рахунком 37-20. Днями в Ужгороді обговорювали питання розвитку туризму на Закарпатті. Відбулася всеукраїнська конференція з питань технологій, транспорту і туризму. Участь у заході взяли делегації з 8 областей. Експерти обговорювали розвиток курортів, гастрономічний туризм та збереження вузькоколійних залізниць. Мова йшла і про збереження не лише туристичного маршруту, а й сполучення між населеними пунктами, яким користуються жителі щодня. Хуст готується до знаменної мистецької події, адже друге дихання дали міжнародному художньому пленеру «Хуст Арт», що на теренах краю збирає не один десяток митців із різних куточків світу. Кількарічна перерва далася в знаки, проте відрадно, що захід таки відроджують. Подробиці знає Вікторія Василинець. Фотовиставка «Чисте довкілля, чисте майбутнє» наразі триває у Хусті у міській картинній галереї. Ще кілька днів поціновувачі мистецтва, а також любителі чистоти й охайності мають змогу переглянути роботи відомих у краї митців, членів спілки фотохудожників Закарпаття. До слова, вернісаж спільний. Зараз у нашій картинній галереї триває виставка товариства АБ Виноградова, яке святкує в цьому році 10-річчя своєї діяльності на Закарпатті, а саме в Хусті 6 років. І тому вони залучили до своєї такої, святкування фотохудожників. 7 десятків світлин представили на виставці. Кожна пропагує чистоту та привабливість нашого краю. Охайні вулички закарпатських міст, незрівняна їх інфраструктура та неймовірної краси природа. Усе це своєрідне відображення людей, які тут живуть. Усе на фотографіях професіоналів, що вміють ловити миті. Залюбки прийняли участь і показали не тільки роботу самого творчого товариства, але й наше дійсно красиве Закарпаття. В цій виставці взяли участь 4 фотохудожників, з них саме хотів би відзначити Олег Ільчин, Люба Штефан, Андріана Нагорняк та Іван Бурко. Ці художники вже неодноразово приймали участь не тільки в тій виставці, а в багатьох. Виставка закликає краян та гостей докласти власних зусиль у боротьбі із брудом, неохайністю та сміттям. Що мене вразило, це то, що дуже фотографії зроблені високоякісно і захоплені якраз саме такі, яка от нитки природи. От, наприклад, річка, далі зелень, одним словом, все це, що яка, що ми кожен день проходимо, ми не звертаємо уваги. От ця фотовиставка заставляє нас задуматися про довколишнє середовище. Тож треба починати завжди із себе, і тоді буде результат. В Ужгороді відбувся показ нової осінньої колекції відомого українського дизайнера Вікторії Гресь. Захід відвідали близько 200 гостей. Як пройшов показ нової колекції та який одяг сьогодні в моді – дивіться далі у сюжеті.
Лише цього року Ужгород вже вдруге приймає її з відкритими обіймами відомого українського дизайнера, для якої Закарпаття – рідний край. Не минулої півроку, коли модельєр презентувала в обласному центрі свою літню колекцію, як з настанням осені, Вікторія Грець вирішила задовольнити закарпатських поціновувачів, представивши нову колекцію під назвою «Лібертанго поза модою». Розповів режисер заходу дизайнер Олексій Залевський, з яким Вікторія Грець співпрацює багато років, допомогти якісно та на професійному рівні показати нову колекцію організатори вирішили не тільки завдяки місцевим моделям. На відміну від попереднього показу, творчі доробки дизайнера представляли й професійні моделі, які приїхали з Києва. Привезли спеціально, к сожалению, простите, ужгородські моделі. Все-таки привезли 6 моделей з Києва, поэтому... Вот. Поэтому будут работать некоторые модели из Киева. Но, опять же, они не все из Киева. Там, вот Козород, к примеру, она из Крыма вообще, но живет в Киеве. Поэтому у нас такой интернациональный состав. Будинок моди Вікторії Грець сьогодні – це три величезних майстерні, якими особисто керує дизайнер. Як розповіла сама авторка, колекція «Лібертанго поза модою» на кожен день і на будь-який випадок. Жінка сама обирає, який образ у неї буде сьогодні, чи то пристрасна, чи, можливо, ніжна або ж владна. Вона одягається для себе, відчуває свободу і відкриває нові кордони. Було таке прочтення, коли у жінки є час на себе. Це таке тонке состояние, його так мало в нашій житті. І коли жінка, наконець, може на себе потратити немножко часу, я предложила такі образи. Такое немножко удовольствия для себе. Як наголосила дизайнер, цей показ не стане для обласного центру останнім. Цим сюжетом ми завершуємо вечірній випуск новин. У підсумковій програмі «7 днів» чекайте на таке. Ягідництво на Закарпатті. Розвиток чи занепад? Солотвинський солерудник. Європейська комісія. Ремонт доріг. Фінансування. Такими подіями запам'яталася субота нашим журналістам. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. У студії працювала Олександра Балух. Нехай щастить!